Виконаємо вправу. Порівняй десяткові дроби. 5,83 і 5,1. Щоб порівняти десяткові дроби, спочатку треба порівняти цілі частини. В першому дробі 5, цілих, і в другому дробі 5, цілих, однакові. Потім порівнюємо цифри, які записані в розряді десятих. В першому дробу в розряді десятих записано 0, цілих, Другому дробу 1, 0, а тут 1. Тому 1 більше, ніж 0, тому 5,1 буде більше, ніж тисячних. Приклад Б. 0,79 і 0,789. Так само спочатку порівнюємо цілі частини. Бачимо цілі частини однакові. Порівнюємо цифри, які записані в розряді десятих. 7, 7 – Також однакові цифри. Порівнюємо цифри, які записані в розряді сотих. 9 і 8. Оскільки 9 більше, ніж 8, тому перша дріб буде більша, ніж друга. 0,79 більше, ніж 0,789. Приклад В. Порівняємо дроб.

Починаємо порівнювати цілі частини 7 і 7 однакові. Порівнюємо цифри в розряді десятих – 0, 0 – однакові. Порівнюємо цифри в розряді сотих, 6 і 5. 6 більше, ніж 5, тому дріб 0,06 буде більше, ніж дріб 7,05. Ми порівняли десяткові дроби.